І далі триває марафон «Незламна країна» в етері 5-го, 363-ї добу. Ми відстежуємо і аналізуємо. Далі з нами на зв'язку Агія Загребельська, координаторка санкційного напрямку НАЗК. Мої вітання, пані Агія. Доброго вечора. Про санкційні процеси з вами поговоримо, тим більше, що 10-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії на підході. Зокрема, щодо поточного стану справ, ЄС продовжує обговорювати запровадження 10-го пакету санкцій, зустрічає широку підтримку, остаточне погодження можливе вже до кінця цього тижня. Серед того, що нам вже відомо про цей пакет, це те, що буде заборонено експорт до Росії критичних технологій і промислових товарів на понад 11 мільярдів євро. Як фахівця, попрошу вас оцінити, наскільки вагомий цей пакет. Ну і що в ньому ще цікавого, окрім такого собі тролінгу від ЄС щодо унітазів? Ви знаєте, мабуть, буде некоректно оцінювати вагомість цього пакету, поки ми не побачили його кінцевий все ж таки варіант. Тому що сума 11 мільярдів – це, звичайно, сума, яка достатньо значуща, яка лунає гучно. Але що саме за цією сумою ховається, ми вже побачимо, коли буде опублікований кінцевий проголосований варіант. У випадку, якщо там будуть дійсно ті технології, які сьогодні Росія використовує, які є критичними для її військово-промислового комплексу, це, звичайно, буде добре, тому що не дивлячись на те, що ми знаємо, що Росія шукає і знаходить шляхи обходу санкцій, але ці шляхи, вони суттєво ускладнюють Росії життя, Росія отримує це довго, Росія отримує це не в повному обсязі, Росія може отримувати це недостатньої якості і суттєво дорожче. І це, звичайно, впливає на російську спроможність вести війну і ускладнює їй це. Мені здається, що дуже важливим в цьому 10-му пакеті, хоча, можливо, класично це і не можна віднести до 10-го пакету, це те, що Європейський Союз проголосив, що вони запровадять заходи, відповідне законодавство і так далі, яке дозволить їм карати тих, хто обходить санкції. І карати не тільки кримінальною відповідальністю, яка сьогодні розглядається на рівні Європейського Союзу, саме вже запровадження її, а й, відповідно, застосовувати вторинні санкції по відношенню, в тому числі, до резидентів третіх країн, які допомагають Росії обходити санкції. І це таке дуже важливе попередження, і не тільки Європейського Союзу. Тут якраз дуже важливо спостерігати за тим, що роблять інші члени санкційної коаліції. Тому що схожу комунікацію про те, що країни, які дозволяють Росії, допомагають Росії обходити санкції, вони будуть також зіткатися з вторинними санкціями або з іншими обмежувальними заходами. Цю риторику ми чуємо з Вашингтону, цю риторику ми чуємо з Лондона, і я сподіваюся, що зустріч G7, яка планується і де на столі також буде питання санкцій, що там також будуть ці попередження лунати. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо низку країн, це країни Центральної Азії, це та сама Туреччина, це Об'єднані Арабські Емірати, це окремі країни Індотихоокеанського регіону, які допомагають Росії обходити санкції, через які Росія отримує не тільки лакшері предмети, від яких сьогодні західного виробництва, від яких сьогодні відлучено російське суспільство, автомобілі і таке інше. А й, що важливо, військові компоненти, електронні компоненти, які потрібні для російського ВПК. І ось якщо дійсно в цьому пакеті, і не тільки в цьому пакеті, членами санкційної коаліції будуть, відповідно, не тільки проголошені, а й вже запроваджені заходи по відношенню до тих, хто допомагає обходити санкції, що найменше як приклад для всіх інших, чому так не потрібно робити, то тоді ми дійсно можемо говорити про те, що це потужний пакет і це потужні заходи наших партнерів. Тому що сьогодні одне з найголовніших, найпріоритетніших питань – це якраз перекриття шляхів Росії для обходу санкцій. А чи можете ви припустити, що ті заходи і ті обмеження, які будуть запроваджені, наприклад, стосуватимуться от того тіньового флоту, який використовує Росія для транспортування своєї нафти після запровадження обмежень щодо неї? Чи це дуже складно, важко і вплинути на це не дасть?
Антимонопольний комітет, ой, вибачте, антимонопольний, Національне агентство з питань запобігання корупції внесло, для прикладу, в свій реєстр перелік міжнародних спонсорів війни таку компанію, як Ліберійський реєстр, які безпосередньо якраз і зареєстрували частину суден, які ми можемо відносити до так званого тіньового флоту, хоча фактично після їх реєстрації вони начебто стали не тіньовими. Це колишні кораблі Совкомфлоту, який переобладнався, перевзувся під компанію з Об'єднаних Арабських Еміратів і тепер таким чином на начебто не суднах Совкомфлоту перевозить нафту. Хоча ми розуміємо, що це ті самі судна Совкомфлоту. І ось на сьогоднішній день в різних медіа світових, в тому числі Reuters про це писали, і політико Europe про це говорили, що Європейський Союз розглядає питання запровадження санкцій з приводу цієї арабської компанії, яка насправді є російською здебільшого, тобто це той самий Совкомфлот, але в іншому одязі вже, що можливо ці санкції до цієї компанії також будуть застосовані. Чи буде це, чи не буде, я б зараз не вангувала, тому що ми до кінця не знаємо, тому що як би там не було, але санкції Європейського Союзу це не настільки передбачувані вони, на жаль, ніж санкції окремих країн, які вводяться, тому що ми знаємо, що мають проголосувати 27 членів ЄС, і під час обговорення вони намагаються знайти між собою компроміс, і цей компроміс може полягати в тому, що якась компанія не опиниться під санкціями з тих, яких прогнозувалися. Хоча нам хотілося б, звичайно, щоб це сталося. Звісно, ми дуже розраховуємо на європейський компроміс, але завжди пам'ятаємо, приміром, про Угорщину. І консолідованої позиції у Євросоюзу, зокрема, і через цю країну, просто найпоказовіша історія, не відбувається. Тут мені згадалася історія з Росатомом. Україна багато говорить про те, що от ця структура російська має опинитися під санкціями. Власне, в Україні вони вже запроваджені. Ну, а от у поки що, знову ж таки, експертні оцінки – 10-му пакеті щодо Росатому санкцій не буде. Це, знову ж таки, такі от припущення. Але повертаючись до подій сьогоднішнього дня, оцієї, цього послання Путіна, яке відбувалося до росіян, а точніше до високопоставлених росіян, які зібралися там у Кремлі, а там серед іншого прозвучав і наказ до Міноборони російського і до Росатому, мовляв, готуйтеся до випробування ядерного озброєння. А от така от заява, така от риторика може підштовхнути європейців до все ж таки того, щоб взятися за Росатом. Я думаю, що ми все одно побачимо з боку Європейського Союзу санкції на окремі підприємства Росатома. І хоча це, скоріш за все, не буде в 10-му пакеті, але це буде, скоріш за все, в найближчих нових пакетах. Тому що навіть не озираючись на цю заяву Володимира Путіна, ми знаємо, що окремі підприємства Росатома, вони, ховаючись за тим, що по відношенню до них не застосовані санкції, вони закуповують військові компоненти, електронні компоненти для російського військово-промислового комплексу, і передають їх. Про це безпосередньо також нещодавно писала, для прикладу, видання Washington Post. Також окремі компанії Росатома не можна назвати так званим мирним атомом, тому що та діяльність, яка там проводиться, ті товари або те виробництво, ті дослідження, які там проводяться, вони абсолютно не є цивільними, вони безпосередньо пов'язані з ВПК. Тому, відповідно, ці компанії, вони, як на мене, мають опинитися під санкціями, і ми якраз чекаємо, що, можливо, Сполучене Королівство буде першою країною санкційної коаліції, яка якраз на річницю з моменту повномасштабного вторгнення, можливо, так і запровадить санкції щодо окремих компаній Росатома. Якщо це буде, то я сподіваюся, що найближчим часом долучаться і інші члени санкційної коаліції. Якщо не буде, то, знову ж таки, я скажу, що це питання часу. Я думаю, що в найближчих пакетах ми ці санкції побачимо. А є у своєму цьому посланні кадр, з якого ми бачили, а ми змушені відстежувати, що там відбувається в потойбіччі, воно має величезний вплив на подальшу російську агресію. Так от там Путін казав, серед іншого, що, мовляв, нічого страшного, рубль не обвалився, ВВП не просів, все добре, тримаємось. Скажіть, скільки в цьому бравади традиційної російської, а скільки все ж таки оцієї підготовки російської економіки до можливого такого от санкційного тиску? Іншими словами, наскільки вони підготувалися?
Росія не підготовлена до цього санкційного тиску. Росія не очікувала, що будуть запроваджені такі санкції, і це було видно по тому, наскільки хаотично вони почали рухатися. Ми бачимо, як у них відбувається це імпортозаміщення, наскільки воно невдале на сьогоднішній день. Росія, як і раніше, залежна від західних компонентів, від західного обладнання, від західних станків, тому що навіть те, що вони виготовляють самі, вони виготовляють на західних станках, вони залежать від західних деталей, в тому числі від західного обслуговування. Тому ні, Росія не готувалася до санкцій, вона до них не підготовлена, вона не очікувала, що вони такі будуть. Друге, це російська пропаганда про те, що санкції не діють. Це дуже важливо розуміти. Тому що Росія намагається поширювати на західну аудиторію цей меседж. Для чого? Для того, щоб західний виборець подумав про те, що я відчуваю наслідки санкцій, тому що в мене в магазині товари коштують дорожче, електроенергія коштує дорожче і таке інше. А Росія не відчуває наслідки санкцій, відповідно, підривати підтримку з боку західного виборця санкцій, тому що Росія розуміє, що західні країни – це демократія, і думка виборця, вона впливає на думку політиків. Але тут також, я думаю, що ця російська пропаганда, вона провалилася, тому що ми бачимо по останнім опитуванням, які проводилися в країнах санкційної коаліції, що не дивлячись на те, що трішки підтримка санкційного механізму падає, але все одно вона залишається на достатньо високому рівні. Тому санкції діють. І тут треба розуміти, що вони не могли і не можуть діяти миттєво. І це не короткостроковий, середньостроковий інструмент, на жаль, це довгостроковий інструмент. Тому що Росія дуже велика країна. Росія була вживлена в тіло економіки всього світу. Росія має свої активи на різних континентах. Росія від російських окремих товарів залежить окремі країни різних континентів, в тому числі, якщо ми говоримо про атомну енергетику. І, відповідно, це все в один момент розірвати просто неможливо. Якщо ми хочемо все ж таки, щоб зберіглася більш-менш нормальна життєдіяльність в світі і в тому числі у наших партнерів, тому що вони нам допомагають. І для того, щоб вони нам допомагали, їх економіка має працювати. Тому це процес довгостроковий, але це впливає на Росію. Росії складно. І ми, до речі, бачимо, як заарештовують в різних країнах, в тому числі дітей, губернаторів, заступників міністрів, за підозрою в обходу санкцій, що вони купують там якісь технології або там знімають з камер чи ще звідкись компоненти для того, щоб поставляти їх в Росію, російському ВПК. І це якраз і такий є яскравий приклад того, як на Росію діють санкції, що навіть вже діти високопоставлених чиновників залучені до таких схем і шукають по світу компоненти для того, щоб їх відправити. Тому не треба вірити в російську пропаганду, але й не треба очікувати, що санкції – це та срібна куля, яка виграє війну. Все одно перемогу будуть здобувати наші збройні сили на фронті, а наше завдання як санкційного фронту їм в цьому допомагати і полегшувати їх складний цей виклик. І от, до речі, про санкційний фронт. Власне, нашим дипломатам доводиться багато працювати для того, щоб вказувати, зокрема, європейським партнерам на оті больові точки, які можуть підірвати цю російську воєнну машину. На чому наполягає нині Україна і що поки що не чують партнери або не готові, можливо? Я би не сказала, що у нас є якась така суттєва втрата комунікації з партнерами. І тут, до речі, Україні також треба подивитися на себе в дзеркало, тому що буквально нещодавно ми піднімали якраз як НАЗК це питання, що такі компанії, як виробник Градів, Смерчів, вони досі в Україні не під санкціями. Виробники іранських дронів, вони досі в Україні не під санкціями. Сотні підприємств російського ВПК, вони досі в Україні не під санкціями. І тут насправді складно українській дипломатії просувати необхідність застосування санкцій у партнерів по відношенню до російських компаній, до яких сама Україна ще санкції не застосувала. Також, звичайно, є певні нерозуміння між нами. Чому? Тому що наші партнери, у них є достатньо
високий стандарт доказування у випадку, якщо потрібно застосувати санкції, вони вимагають відповідні документи, вони вимагають докази, і ми не завжди в змозі вчасно їх надати. Також наші партнери, звичайно, вони розраховують ризики, так само, як робили б ми, якщо б ми були на їх місці, застосовуючи санкції. Тобто вони намагаються розрахувати, наскільки вплив санкцій буде суттєвим для них або для якихось інших країн, які будуть наслідки. І тут, звичайно, також, коли ми, для прикладу, от ми з вами говорили про Росатом, тут потрібно також розуміти, що не на весь Росатом наші партнери можуть застосувати санкції. Тому що якщо застосувати санкції на весь Росатом, для прикладу, Росія не зможе постачати ядерне паливо на атомні станції, які знаходяться на інших континентах, в тому числі на африканському континенті. Тому тут є деталі і нюанси, і я б не говорила, що нас партнери саме не чують. Так у нас не завжди збігаються думки, але в цілому санкції, які застосовуються по відношенню до Росії, вони є безпрецедентними, і в історії світу, сучасного світу, подібного санкційного тиску на жодну країну ще не здійснювалося. Це точно. Росія вже встигла обігнати і КНДР, і Іран. Це дійсно безпрецедентно. Дякую, надзвичайно, пані Агіє, за те, що долучилися до нашого етеру з роз'ясненнями поточного стану справ на фронті санкційного тиску на Росію. Агія Загребельська, координаторка санкційного напрямку НАЗК, включалась до нас у марафон «Незламна країна».